Друзі, привіт! Ви на каналі Сила спорту. Нарешті український спорт дочекався того, що Жох повернувся. За нього переживали не тільки ті, хто цікавиться амспортом, переживали всі, писали всі, що, коли, де і як. І ось у Львові 14 березня на чемпіонаті України це нарешті відбулося. Я вітаю тебе з цим. Дякую. Це круто. Які в тебе перші враження, емоції? Все-таки я підрахував 16 місяців, на ці майже 17 ти взагалі був без змагань. Довгий час я був без змагань, довгий час я був без тренувань. Взагалі, якби можу сказати, я забув на трошечки про спорт, але в голові він в мене був. Я завжди, навіть коли був не в змозі це зробити, я хотів туди повернутися. І ось, як бачите, повернувся з перемогою, як я це хотів зробити. Не хотів просто повернутися, хотів повернутися і зробити маленьку перемогу. Це якби вийшла не зовсім маленька перемога, я виграв чемпіонат України. Вже це робив дуже багато разів, але після таких моїх всіх обставин, які в мене були, то це був вже якби моє дуже велика моя перемога, і вона в мене вдалась. Я дуже цьому радий, дуже думаю, люди цьому раді, які мені допомагали, які за мене вболівали, які мені допомагали раніше, коли в мене були такі дуже недобрі часи в мене і в моєму спорті, і в моєму житті. Хочу всім подякувати, саме перше. В інтерв'ю, яке вийшло на початку року на Tribuna.ua, ти сказав, що мало ймовірно, що ти повернешся в березні чи в квітні, буде аж десь, може, ближче до літа. Тут середина березня ти вже повернувся. За рахунок чого? За рахунок того, що я майже там кожного дня був в залі, через день я був в залі. Я розумів, що мені буде важко, що мені потрібно багато тренуватися, багато працювати над собою, як фізично навантажувати себе, так і морально мені потрібно було підготуватися. У мене є психолог, вона якби дуже хороший психолог, вже вона зі мною займається більше року часу. І за цей час вона дуже багато чого в мені змінила, дуже багато чого змінила в моїй голові, в моєму ставленні до спорту і до життя. Хочу також їй подякувати. Можна назвати ім'я, якщо хтось захоче звернутися потім теж до неї. Звати її Зоя. Так що шукайте, пишіть. Точно зрозуміло, що чемпіонат є відбірковим до Європи і до чемпіонату світу, так? Будуть вони ще не будуть, це ж таке питання через коронавірус. Так. Де ти ще плануєш брати участь? В яких турнірах? Зараз я радий, що в мене все виходить, що я якби вже маю таку немалу перемогу. Я виграв чемпіонат України в категорії 80. Маю якби повне право поїхати на чемпіонат Європи, але з даними обставинами, з тими вірусами дуже поганими, невідомо, чи він відбудеться і де він відбудеться. Якщо він відбудеться, я буду до нього готуватися, і якщо в мене все буде виходити, вдаватися мої тренування, бо ще є якби дуже багато таких нюансів в спорті і в моїй підготовці. Якщо я їх подолаю, то в мене є всі шанси туди попасти, якщо він буде проводитися і невідомо де. Повернемось трошки назад. Скільки часу ти вже тренуєшся в залі, коли ти повернувся, і як відбувалася взагалі підготовка? В загальному скільки часу займаєшся? Не скільки часу, коли ти в зал повернувся вже повноцінно і приступив до тренувань, 3-4 місяці десь. Ні, я вже давно повернувся в зал, але я починав з 2-кілограмових гантельок. Зараз вже в мене не 2-кілограмові гантелі, але ще не ті гантелі, якими я займався, коли я був в своїй формі, в хорошій формі. Але все до того йде. Все до того йде. В багатьох атлетів після травми міняється техніка. В тебе щось змінилося і ти відчуваєш, щось по-іншому робиш? В мене вона трошечки змінилася, але змінилася через мої травми, можна так сказати. В загальному в моїй голові моя техніка не змінилася, але через ті травми, які в мене були, вона вимушено трошечки змінилася. В 2011 році, в інтерв'ю, коли там десь ще в університеті, сказав, що ти взагалі не уявляєш, як це після травми амрестлер може повернутися у спорт, і як це після травми повертатися. До моїх травм я не вірив, що люди можуть боротися в нашому спорті, в армреслінгу, з переломаними руками. Але це можна, я в це вже вірю. У мене руки були також поламані, і ноги там були не зовсім на місці, але все можна, якщо є бажання, якщо є зараз дуже сильна медицина, якщо навіть потрібно до неї звертатися, також, то все можна зробити. І маючи бажання в голові,
можна перемогти будь-що. Вернемося вже суто до залу і до тих коментарів, які були. Перший коментар, який казали люди, що досить часто, я всі бої не бачив, всі схватки не бачив, що ти досить часто старт просипав. Просто пропускав, що атлети стартували раніше, тобі приходилося вже тоді. Ну, так, типу, з стартом ще все не дуже добре, але ми будемо над цим працювати. Я думаю, ми це виправимо. Не так багато потрібно для цього часу. Якби силу ми вже трошечки повернули. Вже якби не зовсім там, що вже все там дуже добре, але вже на 60% повернули. Другий коментар, і навіть вже 3 відео нарахував, було перемога за фолами, це не перемога. Та? Особливо в фіналі всі сказали, що не було схватки, було 2 попередження і все віддали. Як ти до цього ставишся, до таких реакцій? Я якби негативно до цього ставлюся, якщо чесно. Я не радів тому, що я виграв по фолах. Типу, я люблю поборотися, люблю відчути свою силу, люблю, щоб суперник також не мав образ, що він там щось зробив не так, і йому дали 2 фола. Я якби за спорт і за те, щоб боротися, це якби силовий вид спорту, і щоб боротися і перевіряти, мірятися силою. Так, я люблю. І третій коментар такий, я його узагальнив, він максимально позитивний. Мазуренко вже написав, вже його супертяжем треба переживати, що десь там на наступний рік ти повернешся і почнеш їм показувати, які вони слабенькі. Я ще не готовий до цього. У мене ще якби потрібно мені немало часу, щоб туди повернутися, і взагалі не зрозуміло, чи я туди повернусь. Я якби зараз ще борюся за себе, борюся за своє здоров'я і за спорт вже так. Типу, не дуже крепко буду в нього там вкладати себе. Отак. Дякую за розмову, успіхів тобі будь пошвидше повернутися. Дякую. Ви не забувайте підписуватись, коментуватись відео. Нагадую, що у нас на каналі є ще мінімум 6 відео про армспорт, так що заходьте, теж їх дивіться і поширюйте.